СБУ повідомила про підозру черкащанці. Вона дискредитувала ЗСУ, які надають відсіч збройній агресії Російської Федерації. Жінка відкрито висловлювала антидержавницьку позицію щодо військовослужбовців, які стоять на захисті нацбезпеки України, та підтримувала військову агресію Російської Федерації. Вона розганяла з власної сторінки коментарі через соцмережі, в яких дискредитувала українських військових та закликала рашистів їх знищити. Крім того, вела переписку з діючим військовослужбовцем, де ображала його честь і гідність лайками і ненормативною лексикою. В результаті обшуку зловмисниці вилучено планшет і мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Я, Пономаренко Вікторія Григорівна, хочу розкаятись у тому, що, поводячись безвідповідально, повірила російським агітаторам у соціальних мережах. Відчуваю себе зрадницею, адже бачу, скільки горя принесли на нашу землю російські війська, які називають себе освободителями. А насправді несуть тільки смерть, гвалтування та розруху і біду українцям. Я щиро вірю в перемогу нашої української армії та народу, у те, що ми відбудуємо зруйноване. Україна стане знову квітучою країною. І хай пробачить мене держава і люди, а особливо наші воїни-герої, за те, що піддалась на провокації, ображала нашу армію, граючи на руку ворогам, та розміщувала матеріали, які могли шкодити нашій країні та українській армії. Прошу мене вибачити за це і обіцяю, що ніколи знову не вчиню таких дій. Слава Україні!